Як я міг раніше цього не помічати навіть у відомих туристичних місцях, такі думки бувають у кожного. Наша Валерія Мікульська поїхала до сонячної Одеси, причому вирішила ігнорувати пляжі та тепле море і не пошкодувала. Чорноморська перлина вразила всю знімальну групу своїм колоритом і самобутністю зовсім в інших місцях. У більшості із нас асоціації з нею – це, звичайно, море, знаменита Дерибасівська, потім кінські сходи. Але я у цьому місті вже не вперше і відверто хочеться чогось нового, вірніше, забутого старого. Сьогодні я поведу вас місцями, які більшість сучасних туристів уже просто не помічають. А це знамениті Одеські двори. І правда, більшість відпочивальників скупчуються у центрі Чорноморської перлини або ж на пляжах. А Одеса, така, яка вона є, без курортних прикрас, лишається непоміченою. А тут, між іншим, навіть є спецекскурсії двориками. І я рушила на таку із корінною одеситкою. Одеські подвір'я я би назвала таким собі потойбічним світом. Величезне, курортне, бурхливе місто, воно там, за парканом. А тут, всередині, якась така камерна і надзвичайно комфортна атмосфера. Тут сушиться білизна, там смажать рибу, хтось розповідає анекдоти. І абсолютно усіх тут зустрічають як рідню. В этих дворах вы можете услышать все, что угодно. Сема, не бей так сильно, если ты вспотеешь, кричит заботливая мама. В некоторых дворах могут угостить чем-нибудь вкусным. Это не всегда бывает, но это возможно. В некоторых дворах с просьбами обращаются. Така тут атмосфера. Все, усі, про всіх знають. Блукаючи молдаванкою, ми натрапили на дворик із зірковою історією. Колись тут жив Леонід Утьосов. І тут досі збираються, співають, спілкуються. Усе якось неймовірно мило і самобутньо. І гостей тут без уваги не лишають. Що це у вас за таке місце зустрічі? Зустрічаємося, вечором сидимо там, в лото граємо. Ну, коротше, це культурний наш... Простір. Простор, правильно говорити. Самі будували? Так, це різали все самі, і стол теж зрізаний. І наш гід запевняє, таке на вас чекає у більшості тутешніх двориків. Так було завжди. А в початку все це концентрувалося во дворі. В общем-то, двор був центром життя. Все із квартир во время жаркого літа перебиралось во двор. Во дворі все делалось. Там готовили, там стирали, там чистили рибу, там купали дітей, літом спали. Вони такі різні. Є і з пишною архітектурою, як біля філармонії, або схожі на галерею скульптур. Але спільного дуже багато. Наприклад, у всіх старих одеських дворах обов'язково є галерейний вхід. І знаєте чому? Тому що 80 років із часу заснування Одеси місто не мало водопроводу. Насадити дерев було просто нереально, тож робили штучний затінок. У них і сьогодні можна сховатися від спеки. А ще коти, коти і ще раз коти. Вони – окраса, без винятку, кожного тутешнього двору. Тож раджу вам висмикнути один день із відпустки і пройтися дворовою Одесою. Приємні емоції гарантовані. Головне – вдягайте зручне взуття і панаму. Прохолодні напої вам запропонують безкоштовно. Українська Одеса вражає.